Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально нині про освіту у Луцькій громаді. Вже 2 місяці учні відучилися за новими воєнними правилами. Хтось онлайн, хтось офлайн. Але чи не постраждає від цього якість освіти, мені розповість керівник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Вітаю вас у студії. Справді, вже 2 місяці повноцінних відучилися луцькі учні за тих умов, які маємо, на жаль, нині, із повітряними тривогами, і з частковими укриттями, з повноцінними укриттями. Які підсумки, ну, приблизно хоча б за цей час, ви можете вже підвести? Чи є така система от в тому, що частину уроків доводиться проводити в підвалі ефективною? Ну, ви знаєте, що рішеннями педагогічних рад від серпня місяця саме цього року було прийнято рішення щодо того, що який формат навчання має відбуватися, є рекомендації Міністерства освіти, є про побажання, власне, і потужності, побажання батьків і потужності укриттів в закладах освіти. Відповідно від того, відштовхувалися педагогічні колективи на педагогічних радах чи конференціях закладу освіти, приймали рішення щодо типу і форми організації освітнього процесу. Якщо заклад освіти два можливості, відповідно, працювати повноцінно у форматі офлайн, працюємо офлайн. Якщо заклад освіти виключно в онлайн, а в нас такі є заклади освіти, працюють онлайн, адже можливості немає інакше, ніж працювати онлайн. Або ж в змішаному форматі, наголошу на тому, що змішаний формат є різного виду, різного типу, і, власне, яким чином керівники з педагогічними колективами узгоджено приймали рішення, таким чином і організовано освітній процес в закладах освіти громади. Якість освітніх послуг на сьогоднішній момент досить висока. По показнику тому, що ми проаналізували роботу закладів освіти попередній навчальний рік, а він також закінчувався в режимі виключно онлайн, маємо досить серйозні і гарні показники з мультипредметного тесту, зовнішнього незалежного оцінювання. Ось то, якщо аналізувати зовнішнє незалежне оцінювання, якість дуже висока. Якщо аналізувати роботу закладу освіти, починаючи з 1 класу по 10 клас включно, будемо аналізувати попередньо підсумки робити по закінченню семестру, а це на грудень місяць цього року. Яка система, на вашу думку, є найбільш ефективною? Змішана чи повноцінно офлайн, чи, так як ви кажете, минулого року це було повністю онлайн? Залежно від класу, залежно від того, хто подає той чи інший предмет, залежно від того, який це предмет. Ось, і, власне, загалом організація освітнього процесу в закладі освіти. Якщо, вважаю так, якщо класи від 1 по 4 клас, це клас початковий, соціалізація має бути безпосередньо в закладі освіти, вважаю, що цей формат виключно офлайн режим, тобто звичний режим тут досільно. Якщо ми говоримо про клас 5, аналогічно, тому що це перехідний етап від початкової до середньої ланки, і адаптація відбувається до середньої ланки, адже педагоги, учні йдуть на різні педагоги, різні предмети і тому подібне. І тому адаптація має бути виключно в форматі, звичному форматі. А починаючи вже з 6 по 9 клас, ну, без виключення, вважаю, що можна змішувати або змішану форму навчання здійснювати. Щодо 10 класу змішана, щодо 11 доцільно систематизувати, узагальнювати знання учнів можна і в форматі онлайн. І все, ще є ймовірність того, що учням доведеться повернутися до повноцінного онлайн-навчання. Повноцінне онлайн-навчання, тобто в форматі дистанційного. Тобто взагалі без відвідування форматі. Ми розуміємо про те, що в залежності від безпекової ситуації, в залежності від того, яка буде ситуація з подачею теплоносія, енергоносія, тобто електрики, газу і так далі, в заклади освіти від того буде відштовхуватися і приймати відповідні рішення. Ми готові до будь-якої форми навчання, будь-якої форми роботи, адже починаючи від 2020 року, від пандемії ковіду, навчилися якісно працювати в дистанційному форматі. Проблему, про яку я чув, на яку нарікають взагалі батьки, це коли в межах одного уроку одні учні перебувають онлайн, тобто дистанційно з вчителем, а інші перебувають безпосередньо в класі. Чи плануєте ви все ж таки якось уніфікувати роботу в подібних класах, чи це знову ж таки не впливає на якість освіти, коли частина дітей присутня в класі, частина ні? Такий формат роботи, ви називаєте, це одна із форм, змішаної форми навчання, власне, яка рекомендована Міністерством освіти і науки, залежно від того, яка технічна спроможність закладу освіти, яка спроможність того чи іншого навчального кабінету, чи він має вихід до інтернету, чи має якісний вихід відповідно до всіх там телекомунікаційних ресурсів саме педагог, і водночас в цей час, чи мають хороший зв'язок і хороший інтернет батьки відповідно, або ж учні, які здобувають освіту, перебуваючи вдома. Цей формат
формат допускається. Цей формат вважається одним з якісних форматів, тому що в цей час, відповідно, без відриву, власне, відбувається процес, має свазі без відриву від запланованих розкладу уроків. Ось. Або ж інший формат змішаного навчання, коли одна частина класу або конкретні визначені класи працюють в офлайн-режимі, водночас в цей же час інші класи працюють в дистанційному форматі виключно. І такий формат також допускається. В залежності від того, яке рішення приймав той чи інший керівник в тому чи іншому закладі освіти, як їм зручно в першу чергу, як технічно можливо, відповідно, таким чином і ці формати приймалися. Чи вони себе виправдують, побачимо надалі. Тому що ми працювали виключно до того часу в звичному форматі або виключно в дистанційному форматі. Змішаний формат, він, до речі, він просто навіть не передбачений в законодавстві, але регламентований і рекомендований. Методичні рекомендації є Міністерства освіти щодо такого формату. Результат будемо бачити пізніше. Є ще така форма навчання, як домашнє, якщо я правильно називаю її. Чи є відтік дітей зі школи, які переходять безпосередньо на домашнє навчання, чи відчуваєте ви це в громаді? Знову ж таки, з безпекових міркувань. Розуміло. Згідно чинного законодавства, є в нас дві основні такі форми навчання. Це інституційна форма навчання, власне, звичайна, простими словами, можна назвати одна з них. А також є індивідуальна форма здобуття освіти. Є три формати її. Сімейна або ж домашня, це один формат. Педагогічний патронаж або екстернат. От, власне, ці всі форми допустимі, визначені законодавчо і обґрунтовані законодавчо. Є можливість батькам обрати ту чи іншу форму, в залежності, якщо ми говоримо від тої чи іншої нозології, за рішенням ЛКК обирається педагогічний патронаж. В залежності від того, що якщо батьки дійсно переживають, що безпека ситуація в школі неналежним чином організована, можуть організувати безпосередньо освітній процес виключно, як вони вважають. І відповідальність лягає безпосередньо на того чи іншого батька чи матір. Сімейний або домашня форма навчання. Ну і екстернат, така форма допускається, якщо діти перебувають за кордоном і здобувають там освіту, і водночас хочуть не втратити зв'язок освітній в межах, ну, до прикладу, Луцької міської тергромади. Відтік, до прикладу, на сьогоднішній день ми маємо на індивідуальній формі здобуття освіти понад 1000 дітей громади. Тобто є бажаючі, бажання було проявлено батьками ще в серпні, в вересні місяці. Досить великий показник порівняно з попереднім роком, але це бажання батьків, і воно, власне, законодавчо обґрунтоване, і, власне, рішення приймалися, і дітей переводили на ту чи іншу форму, індивідуальну форму здобуття освіти. Це йдеться саме про домашнє навчання, коли люди, діти знаходять в Україні, чи екстернат про екстернат, те, що сімейне навчання і патронаж в районі 1000. Зрозуміло. Ці три форми індивідуальне навчання. Гаразд. Є ще інше питання, коли дітям доводиться спускатися в підвали, і останнім часом ми спостерігаємо, що повітряні тривоги тривають все довше. Чи є якась додаткова програма щодо наздоганяння, так би мовити, взагалі уроків, тому що дійсно доводиться, мені здається, по півдня іноді проводити в укриттях? Є чітко визначений алгоритм дій того чи іншого педагога чи керівника закладу освіти під час повітряної тривоги. В рамках цього алгоритму не передбачено такого, що хтось проводить освітній процес, тому що є певна небезпека, є певна загроза і так далі. Ось. Але якщо можливість закладу освіти є така, якщо дійсно укриття, воно поділено на ті чи інші навчальні класні кабінети, а в нас на сьогоднішній момент це одиниці закладів освіти, тому що ви розумієте, якщо заклад освіти вміщає в себе в одну зміну орієнтовно 1000 дітей, то укриття фактично розраховано виключно на ту 1000 дітей. І тому там не для того, щоб організувати освітній процес в класному режимі, там для того, щоб просто посидіти, перечекати повітряну тривогу. А щодо якоїсь, щоб наздогнати ту чи іншу програму, чітко передбачено в рамках академічної свободи того чи іншого педагога, він має можливість надати можливість учневі, чи то на самостійне опрацювання той чи інший матеріал, чи той чи інший матеріал наздогнати в межах тої чи іншої програми. Кожна програма в рамках освітньої програми, навчальна програма, вона має можливість, педагог має можливість коректувати її, коректувати в межах 30%. Власне, вони користуються цією академічною свободою і використовують ці моменти, цю можливість для того, щоб якісно надати освітні послуги. Взагалі, цікавить ще ваша думка, якщо розглядати питання дистанційного навчання, яке було викликано коронавірусом,
тепер ми маємо ускладнені умови навчання учнів під час воєнного стану. І якщо говорити про загалом ситуацію в Україні, а не лише в Луцькій територіальній громаді, чи не вплине це за декілька років, в принципі, на якість освіти? І що ті діти, які зараз вчаться і вчилися в початкових класах лише онлайн, а нині у підвалах, згодом здаватимуть теж таке зовнішнє незалежне оцінювання гірше, ніж їхні попередники? Ви знаєте, якість надання освітніх послуг залежить від всіх учасників освітнього процесу. Як від педагога, як він це подасть, яким чином він подасть, чи в форматі офлайн, чи онлайн, чи в змішаному форматі, немає різниці. Це його талант, його дійсно вміння, як правильно і як можна навчити учня. І знову ж таки, того самого учасника освітнього процесу, як батьків, який також промоніторить і допоможе педагогу надати учням ті чи інші освітні послуги, а також дитини, яка зацікавлена в цьому, мотивована дитина. І тому тут залежить безпосередньо від тих учасників освітнього процесу, не від формату навчання. Тому що ми бачимо, що ми в освітньому процесі ми не просідаємо. Ми просто просідаємо десь в дечому, розумієте, в частині того, що десь не ясне те, що буде завтра. Але ми готові до різних форматів і вміємо працювати, є якісні показники в різних форматах навчання. Ми будемо бачити, що буде завтра. Хоча дійсно лячно, тому що є класи, ті ж самі початкова ланка, ті класи НУШ, які довгий час перебували на дистанційній формі здобуття освіти, власне, чи з використання технології дистанційного навчання в початковій ланці, тому що був ковід, тут зараз війна і так далі, вони менше соціалізуються. От процес меншої соціалізації, так, він відчутніший буде. Як він себе покаже, будемо бачити надалі. Але щодо надання освітніх послуг, якості надання освітніх послуг, тут, я думаю, ми не просадимо. Зрозуміло. Ще ви вже згадували про таку форму навчання, як екстернат, коли діти знаходяться за кордоном. Часто вони паралельно відвідують якусь школу за кордоном, припустимо, у Польщі, і паралельно навчаються тут екстернатом. Як взагалі поєднуються подібні програми? Чи маєте ви вже досвід роботи із такими учнями, які, на жаль, були вимушені роз'їхатися по всьому світу? Звичайно. Напрацювання є досить серйозні. Як тільки було продуковано закон України про освіту в 2017 році, про повну загальну середню освіту в 2020 році, і власний механізм переводу дітей на таку ту чи іншу форму, індивідуальну форму здобуття освіти, він напрацьований закладами освіти. Ось так скажу, що щодо екстернату, дійсно діти навчаються за програмою тієї держави, де вони навчаються, тієї школи, де вони перебувають, тій державі, так? Але в межах України вони мають можливість періодично виходити на консультації, як називається, так? Їх консультують наші педагоги, ось, здають відповідні заліки, іспити, і таким чином їм той чи інший предмет зараховується в того чи іншого семестру, чи там чверті і так далі. От і все. Гаразд, а якщо вони захочуть повернутися, припустимо, на наступний навчальний рік, вже на офлайн навчання, ми сподіваємося, після і перемоги. Чи потрібно буде тут додатково наздоганяти програму або доздавати якісь Ні, в якому разі, тому що в рамках тих консультацій надаються консультації в рамках тих чи інших предметів, тієї чи іншої програми, і тими ж іспитами чи заліками закривається той чи інший курс. Відповідно, в залежності від того, яким чином буде написана заява батьків про відновлення освітнього процесу в інституційній формі і повернення учня в клас, буде приймати рішення керівник закладу освіти щодо повернення учня в клас. От і все. А чи є все ж таки такі учні, про яких невідомо у Луцькій територіальній громаді, чи вони є за кордоном, чи вони тут збираються навчатися? Тобто, напевно, могли люди виїхати десь в панічний час, там в лютому чи в березні, і просто не повідомити громаду, не повідомити управління освіти і власну школу про такі дії? Чи є події? Є таке поняття, як неохоплення учнями освітнього процесу. Ага. Власне, на сьогоднішній день у нас така кількість невисока, хоча кожен рік така є кількість, тому що є поняття фактичного місця проживання, юридичного місця проживання. Люди змінюють місце проживання, перебувають за кордоном і там навчаються, не повідомляючи сіть той чи інший заклад освіти. Є відповідні алгоритми дій керівника закладу освіти, департаменту освіти. Ми це моніторимо, ведемо облік і приймаємо відповідні рішення. Завжди таке було, є і, напевно, буде. Але це не стосується військового часу? Звичайно, це навіть на сьогоднішній, цьогоріч, фактично ця ситуація не змінилася. Вона періодично, з року року є однаково стабільною. Зрозуміло. Ви вже згадували і питання енергоресурсів, електрики, опалення. Чи може бути так, що канікули, які передбачені графіком навчання, зимові, можуть бути подовжені? Так як, наприклад, у вищих навчальних закладах, які в деяких випадках планують розпочати навчання лише у березні 2023 року.
Зрозуміло, що все залежить від безпекової ситуації, але на сьогоднішній момент ми плануємо, міська рада планує організувати освітній процес в тому форматі, який заплановано було в серпні місяці, звичний формат. Будемо бачити, від безпекової ситуації залежить від подачі енергоносія і так далі. Будемо залежати від цього. Буде залежати від цього. Але так скажу, що не обов'язково переходити на канікулярну форму, можна перейти на дистанційний формат навчання для того, щоб освітню програму було вичитано. Але щодо тих моментів, які бачимо в законодавстві, а це в нас не менше 30 днів має бути канікул для учнів під час навчального року. Це говориться про весняні, про зимові і осінні. Цю норму маємо витримати, це головне, і, власне, все буде залежати від безпекової ситуації. Зрозуміло. Ще про генератори. Їх обіцяють допомогти закупити і в Європейському Союзі, і громада так само говорить про те, що потрібно придбати все ж таки ці прилади для того, щоб був доступ до електрики в критичної інфраструктури. Чи розглядають питання купівлі генераторів та для забезпечення луцьких шкіл електроенергією в разі її відсутності? Звичайно, розглядається це питання. Питання напрацьовується ще з весни. Ось так скажу, що це питання буде вирішено невдовзі. Тобто більшість луцьких шкіл, я так розумію, звичайно, будуть забезпечені? Звичайно. Чи який це буде відсоток? Всі заклади освіти, які мають укриття. Зрозуміло. Ще одне питання, яке часто зараз підіймають, це вже більше стосується, напевно, ситуації загалом і сприйняття російської культури. Не так давно мої колеги, роблячи сюжет про одну із луцьких шкіл, виявили в бібліотеці чимало російської літератури, яка там багато років зберігалася, і, напевно, її ніхто навіть і не помічав, думаю, і ніхто і не брав її читати. Але все ж, чи провели ви перевірку в шкільних бібліотеках і, можливо, виявили ще таку літературу, і вже, я сподіваюся, її здали на макулатуру? Знаєте, що кожного року в вересні, в жовтні місяці відбувається процес інвентаризації. От, власне, кожного року відбувається цей процес, і в рамках цього процесу є можливість керівникам закладів освіти списувати ту чи іншу літературу. Якраз нагальна ситуація щодо того вашого сюжету, і, власне, нагальна ситуація те, що дійсно у нас сьогодні в державі війна, і є в нас вересень, жовтий місяць, період списання тої чи іншої відповідно матеріалів, майна і так далі. Є можливість і момент такий, що дійсно в закладах освіти досить серйозно перебрали цю літературу. Ось, і на сьогоднішній день вона вся списана. Тобто наразі вже не можна буде знайти. Але лягає відповідальність на керівника закладу освіти, періодично вони моніторять ту ситуацію, і таким чином той чи інший, ті чи інші матеріали, чи то література, чи то якісь речі, які вже стали непридатні для використання, вони списуються. І інвентаризаційна комісія дає можливість, відповідно, складає акти і дає можливість нам розуміти про те, що щось списується, щось не списується тебе. Чи є паралельно, можливо, якась програма задля забезпечення вже учнів українською літературою, новою, можливо, від видавництв, можливо, з інших бібліотек або на державному рівні? Ну, знаєте, так, скажу, що на державному рівні в нас забезпечення досить така низька. У нас, в першу чергу, те, що забезпечує міська рада, це в першу чергу. І, власне, те, що є різноманітні акції по забезпеченню бібліотеки тої чи іншої літератури. Ми говоримо про художню літературу, яка є довільна література, яку можна принести в бібліотеку шкільну і дати можливість іншим почитати ту літературу, яку було принесено. А так, в залежності від того, від ситуації, а в нас ситуація сьогодні дійсно в державі війна і критична ситуація, друк підручників на досить низькому рівні, але згідно законодавства, згідно закону України про освіту, чітко визначено, що електронний підручник є допустимий, нормальний і таке. І таким чином має можливість використовувати електронний підручник. Хоча на цей рік досить досить серйозна просадка щодо друку саме підручників, шкільних навчальних підручників. Але ми виходимо з ситуації, є можливість відповідно видрукувати той чи інший електронний підручник. Ну, власне, так, ось, або використовувати електронний підручник таким чином. І остання тема, яку я пропоную нам з вами обговорити, це укриття. Тому що, знову ж таки, на початку навчального року у вересні чимало батьків нарікали, що є незадовільний стан нібито укриттів, зважаючи на те, що все ж це колишні підвальні приміщення, які не зовсім були адаптовані до того, щоб там довго перебувати, або тим більше проводити навчальний процес, так як ви це говорили раніше. Яка зараз ситуація? Чи вже всі укриття відповідають високим стандартам батьків?
Ви знаєте, високі стандарти батьків – це стандарти батьків. В першу чергу, починаючи з першого дня військової агресії Російської Федерації на територію України, починаючи реальної військової агресії, так, з 24 лютого цього року наші всі укриття, всі підвальні приміщення, можна так назвати їх, в закладах освіти, чи то в садочках, чи то в школах, були місцями для укриття мешканців мікрорайону. Нарікань ніяких не було. Все було гаразд, все було добре. Починаючи з того, що задекларовано було президентом України, Міністерством освіти, те, що тільки ті заклади освіти, які мають належним чином організоване укриття і здійснюють ремонтні роботи в укритті, можуть працювати в звичному форматі, в звичному режимі. Починаючи з травня місяця, ми п'ятимильними кроками почали робити всі необхідні речі, тобто ремонти в укриттях при відсутності навіть фінансування зі сторони адміністрування фінансування зі сторони казначейської служби ремонти в укриттях. Хоча так скажу, що ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, до початку війни цього року, ми готували наше укриття, готували наші підвальні приміщення, вони фактично були вивільнені від тих речей, які там могли бути, це господарські якісь речі закладу освіти. Ось ми вже готували до цього заздалегідь. І активно, починаючи з червня місяця, завершуючи серпня місяця, здійснювалися ремонтні роботи. Зрозуміло, комусь може не подобається, що це сірі стіни, а це підвальне приміщення дійсно. Комусь може не подобатися, що десь, можливо, в тому чи іншому укритті є долівка, а це місце, дійсно, місця укриття, підвальне приміщення, є такі укриття, де поверхня не забетонована, наприклад, а тільки долівка. Але з інших міркувань, техніки безпеки, ми розуміємо, що ці укриття, ці підвальні приміщення – це місця для комунікації. Теплоносій йде, труби, гаряча, холодна вода і так далі. Не дай Бог, і від попадання чи снаряду поряд, чи ще там, чи якогось удару, труби лопаються. І це підвальне приміщення, воно буде місцем, де буде збиратися велика кількість води. Долівка дає можливість, відповідно, ту воду десь, відповідно, як кажуть, відвести. А якщо забетоноване приміщення, забетоноване підвальне приміщення, воно, відповідно, зробить нам басейн в приміщенні. Тому є різні моменти, є різні точки зору від батьківської громадськості. У нас кожен заклад освіти забезпечений чи то пластиковою урною, чи то біотуалетом, чи стаціонарним туалетом. Всі норми витримані. І кубатура, і квадратна площа, і освітлення, і вентиляція. Все зробили для того, за кошти місцевої ради, за кошти місцевої ради в першу чергу, і за спільні зусилля педагогів, батьків, власне, які і в день, і в ніч працювали для того, щоб укриття були належним чином зроблені, було здійснено на 1 вересня. Фактично ми маємо майже всі заклади освіти, які мали підвальне приміщення, відповідно, забезпечені укриттями на 100% форматі. Які заклади освіти не мали, відповідно, такої можливості, відшуковувалася така можливість поряд, наприклад, там укладалися договори, оренди укриттів, і таким чином є можливість забезпечити освітній процес на такій основі. Так само і по закладу дошкільної освіти. Я так розумію, зараз вже нарікань немає, які були, таких, які були у вересні. Ну, це просто суб'єктивне бачення. Є алгоритм дій керівника закладу освіти, є алгоритм дій органу місцевого самоврядування, що треба зробити для того, щоб укриття функціонувало. Ці алгоритми дотримані, ті норми витримані, це головне. А нарікання можуть бути різні. Комусь може подобається, комусь не подобається. Точка зору кожного є своя. Зрозуміло. Ми ще з вами перед ефіром говорили про те, що в багатьох школах є проблема в тому, що укриття невеликого розміру, і відповідно воно не здатне вмістити усіх учнів, які в один момент навчаються в навчальному закладі. І відповідно їм доводиться якось чергуватися. Десь учні вчаться там 2 дні, десь 3 очно безпосередньо в школі, чи через, знову ж таки, розміри підвального приміщення або ж укриття. Чи плануєте розширювати в подібних школах укриття, або, можливо, навіть маєте додаткові інфраструктурні проекти для того, аби будувати укриття поруч зі школою, якщо такої можливості немає? Плани такі є, ось, але так скажу, що можливість розширення укриттів є в закладу шкільної освіти, тому що є вільні приміщення, є можливість десь трішки вивільнити ті чи інші приміщення для того, щоб мати можливість розширити цю площу. Але на сьогоднішній момент, яким чином ми організували освітній процес, а це в основному він змішаний формат з акцентом на офлайн режим, ми бачимо, що ми справляємося, і такої нагальної необхідності немає. Фактично, 100% ми забезпечуємо належний рівень збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу під час освітнього процесу. Я дякую вам, що завітали сьогодні, відповіли на всі питання. Я сподіваюся, що і в батьків
більше додаткового не виникне, адже ви розповіли, здається, все, що можна було. Дякую вам, успіхів у вашій нелегкій роботі, тим більше в такий час, і лише підвищення якості освіти з кожним роком. Дякую. Я нагадаю, що в студії актуально говорили про освіту, яка нині працює в умовах воєнного часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.